Сьогодні перший день, як запрацював річковий трамвай. Всього 15 хвилин і можна дістатися з лівого берега на правий чи навпаки. Та незважаючи на це, все одно виникають певні проблеми, про які ми і розкажемо далі. Переправитися з правого берега на лівий вранці легко, черги там майже немає. А от дістатися правого берега важче. Кількість охочих безкоштовно і швидко дістатися іншого боку міста нараховує не одну тисячу людей. Были в центре, решили не ждать ни маршрутки, ни троллейбуса, не добираться на Островского, чтобы доехать на Солнечной на троллейбусе. И поэтому решили попробовать первый раз переправу. На кораблике значительно быстрее, естественно, бесплатно. Дуже гарно, подобається всім, головне безкоштовно. І дітки задоволені, і дякувати міській раді, нашому голові. Голова ж він, да? Голові. За таку чудову нагоду переправу через наше Дніпро. Не продумано, не вистачає корабліка. Час простояв в очереди, звісно, під роботу не підстроїш. Время очень довго ждали. Ну, на завтра обіцяють немножко більше дати машин, или как правильно, плавсредств. Может быть, завтра будет получше. Но первый день не очень удался. Ідея хороша, можна було і платно зробити, для того, щоб не напружувати деяких людей, яких, вибачте, жаба дали. Уже в інтернеті пішли розмови такі, що для чого це на бюджет міста. Ну і так, різні люди, різні погляди. А так, думаю, що місцева влада трішки позаботилась про нас. Дніпряни також скаржаться, бажаючих забагато, а от кораблів замало. До того ж, очікувати їх доводиться доволі довго, бо один катер може перевезти лише 50 людей. Тому директор департаменту транспорту Дніпровської міської ради Ігор Маковцев визнав, лише двох плавзасобів на таку кількість людей замало. Тож найближчим часом пообіцяв запустити ще декілька катерів. Деякі мешканці міста також стурбовані безпекою на кораблі. Мовляв, правил поводження на плавзасобі вже ніхто не дотримується і безпеку пасажирам гарантувати не можуть. Та капітан одного з судів запевняє в зворотному. Робота хороша, приємна. Перевозимо людей строго 50 чоловік з берега на берег з інтервалом в 15 хвилин. Тобто 15 хвилин ми грузимося, 15 хвилин ми переправляємо людей на другий берег. Строго 50 чоловік. Катери курсуватимуть 6 днів на тиждень з інтервалом у 30 хвилин. А от в годину пік з 7 до 10 ранку та з 17 до 20 вечора почекати треба буде хвилин з 15. Катерина Нічик, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».